Лісовій долині відбувся День поля. Виробники агротехніки із різних куточків України завітали на Сумщину, щоб продемонструвати найкращі зразки та новинки сучасного виробництва. Захід співпав із 25-річчям заводу Кобзаренка – найбільшим виробником тракторних причепів в Україні. За рік на заводі виробляють 550 бункерів-перевантажувачів. На Дню поля був представлений бункер ПБН-50 зі шнеком 600 мм, що дає швидкість руху 20 кубів на хвилину. Серед власного виробництва знайшлося місце і для дилерства найкращих італійських зернозбиральних жаток «Драго». Чому метали? Це робить рідкий сорт. Тому що це прочне. Отсюда не скакує кукуруза. Вона попала раз, і вона спала відсюда. Вона стала тут. Якщо це пластик, вона починає скакати. Чому метал? Якщо ви куди-то в'їхали, чи це просто нора, чи ще хто-небудь сол, то його можна завжди запаяти, йому можна сладко вибити і поїхати далі. Тобто мінімальне простої. Окрім жаток, завод Кобзаренко продемонстрував прес-підбирач MagHale V660. Ця машина здатна пресувати навіть силос або ж кукурудзяну солому, що не під силу іншим виробникам. Завод також виготовляє низку причепів, наприклад, тракторних здвижних або для розподілу добрив. Техніка на сьогоднішній день відповідає всім сучасним требованиям і не хуже, ніж імпортна. А кое в чому, навіть в ремонті, вона і краще. І найголовніше, що тут і ціна, і якість. Новинка, яку представив завод Кобзаренка, теж не залишила глядачів байдужими. Тюкові з ПТ-16 «Квадро» розраховані на квадратні тюки у залежності від розміру, їх можна завантажувати від 14 до 18 штук. Пара тюків опиняється у причепі всього за 30 секунд, а повної зупинки виконувати не треба. А от особливістю напівпричепа тюковоза ПТ-18 є вилочний захват. Далі відбувся показ зерносушарки на щепі в селі Байрак, яка не потребує взагалі російського газу. Потім гостям влаштували екскурсію на заводі. Як роблять шестерні? За один проход з таких деталей, які ви бачите внизу, роблять такі шестерні. Кожен зміг дізнатись деталі виготовлення техніки заводу Кобзаренка. От гучок. Ну, типа карданного вала, ну, от називається гучок. Вот он. Защёлкується. Там пазик його. 47% виготовленої на заводі продукції йде за кордон, а середня зарплата робочого – 11 тисяч гривень. Директор підприємства створює для українців не лише робочі місця, а й комфортні умови праці. Це чоловік честі і людина слова, людина справи. Ми приїхали з тою метою, щоб підтримати, поздоровити і засвідчити, що саме такі люди повинні бути в Верховній Раді, в Кабміні, керувати нашою державою. Працювати з людьми і для людей – принцип заводу Кобзаренка. Вони партнери. Тобто, якщо людина бере, сам не може справитися з роботою, вона складає партнерську угоду. Я вам зарплату, а ви мені свої уміння, свої сили і все. І так, якщо я б їх експлуатував як рабів, то завтра б їх не було, і один би я сам не зробив того всього, що я тут зробив.